Вже в першому кафе на Східному комісія виявила значні порушення. Тут ні документів, ні кутка споживача. За словами продавця, у закладі пропонують тільки чай, каву і бутерброди. Та вже зранку чоловіки тут відзначають свято. Свої армійські часи згадують за алкоголем. Дозволу на торгівлю спиртним немає. Наступний об'єкт через три будинки. Тут азарт відвідувачів підкріплюють тільки гарячим чаєм. Хоча на касі бачимо залишки святкування. Напевно, виграшу. Далі зупинка Майдан праці. Учасники рейду просять показати продавця документи, що підтверджують дозвіл на продаж тютюну. А можна ліцензію на табачне ізділля? Ліцензія у кого? Простояли з півгодини, але дозвільних документів так і не дочекалися. Тим часом від гріха подалі зачиняється сусідній ларьок. Утім, через скло було помітно, там торгують алкоголем. Зрештою, останній об'єкт – ринок ювілейний. Стихійна торгівля спиртним тут, вочевидь, не дивина. Перед відеокамерою продавців як вітром здуло. Навколо прилавків з продуктами – повна антисанітарія. Директор ринку обіцяє все негайно прибрати. Під чесне слово. Учасники рейду вірять. Та за півгодини повертаються, аби все ж перевірити. Змін жодних. На сьогоднішній день проблема реалізації незаконних алкогольних та тютюнових напоїв стоїть досить гостро. В місті дуже багато місць, де є саме тривається незаконна продаж, і відповідним чином потрібно реагувати на ці речі. А реагувати потрібно відповідно до законодавства України. Ігор Кононенко, Олексій Правицький, програма «Цей день».